От у Октябрському районі свято для малечі планували провести на вулиці з максимальним розмахом. Але дощ завадив це зробити. Тож довелося розважати запрошених у приміщенні. Серед останніх – сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, неповнолітні з особливими потребами. Прийшла на захід і Світлана Забережна з онукою Настею. Світлана Григорівна оформила опікунство над дівчинкою, яку прагне зробити щасливою. Побільше даєш дитинки любві, радості в житті. Стараюся з нею ходити в музеї, усі підприємства, і на праздники теж привожу. Родина Шкаровських, яка створила дитячий будинок сімейного типу, на святі – одна із найчисельніших. Подружжя виховує двох своїх і семеро прийомних діток. Ми одну дівчинку удочерили, це наймаленька, і у неї шестеро було, і ми їх теж через два роки забрали всіх інших. Дітей розважали актори Полтавського обласного театру «Ляльок». Щоб дійсно не було пасивним погляданням, малечу залучали до розваг. Так, кому не вистачило, то сідає на місце. Сідай, будь ласка. Так. Я сьогодні дуже вдячна тим близьким родичам, які взяли на себе велику відповідальність виховувати дитину, які б життєві ситуації не трапляли в житті, але рідна душа повинна бути з рідними, з близькими і лише в сім'ї. Нині, говорять фахівці служби у справах дітей, майже всі діти охоплені сімейними формами виховання. Багато зростає у прийомних родинах та дитячих будинках сімейного типу. Потрапивши у сім'ю, малеча стає відкритою до спілкування, дивиться на світ іншими очима.